І знаєте, що є питання номер один? Це створення уряду національної єдності. Це створення уряду, який би взяв на себе відповідальність виконавчої влади. Ви розумієте, майже за два роки повномасштабної агресії ми не бачили жодного дня звіту уряду. Ми не розуміємо, що роблять ці чиновники, чим вони займаються. Да, врешті-решт, вони будуть за це відповідати раніше чи пізніше. Ну але даруйте, нам ж не потрібна не їхня відповідальність, нам потрібна робота, тому що це наша країна. Кожного дня ми на фронті втрачаємо наших воїнів. Ізраїлі уряд національний.